Звинувачені у корупції саудівські принци та бізнесмени повернуть державі 100 мільярдів доларів. Про це виданню «Нью-Йорк Таймс» повідомив один із спадкоємців престолу Мухаммед бен Сальман Аль-Сауд. В обмін на це затриманих звільнять. На початку місяця силовики взяли під варту 11 членів королівської родини та ще 4 урядовців. Їх ізолювали в 5-зірковому готелі «Ріц» у столиці. Звинуватили у корупції і оцінили завдані ними збитки у 100 мільярдів доларів. Всього ж за 2 роки антикорупційної кампанії саудівські правоохоронці склали список із 200 підозрюваних.